Людству завжди було цікаве питання підкорення повітряного простору і космосу. Згадайте Леонардо да Вінчі з його розробками, які набагато випередили свій час. І сьогодні ви дізнаєтеся, які варіанти пропонує сучасний авіапром. Куди ж в наш час без електродвигунів? У даній області щорічно з'являється чимало нових літальних апаратів. Один з найяскравіших і футуристичних – «Ліліум Джет». Цей літак, якщо його таким можна назвати, стали розробляти в стартап-інкубаторі Європейського космічного агентства ще в 2016 році. Конструкція постійно модифікувалася. Спочатку розроблялася двохмісцева версія апарату. Зараз же ведуться роботи над п'ятимісним електропланом. Він приводиться в дію 36 електродвигунами. П'ятимісний літак «Ліліум Джет» буде мати дальність польоту до 300 кілометрів. На даний момент під час випробувань розробники змогли добитися швидкості польоту в 100 кілометрів на годину. Але цей показник постійно збільшують. Так само літак буде нечутно з землі при польоті на висоті понад 400 метрів. Це важливо, тому що компанія-виробник планує створити сервіс повітряного таксі для міського пасажирського транспорту. Наступний клас літальних апаратів дивує більше за інших. Це конвертоплани, зокрема модель BLV-280 Whaler, яка є більш мобільним продовженням легендарного BLV-22 Osprey. Розробка цієї моделі була презентована ще в 2013 році, але перший політ був здійснений тільки в 2017-му. А в травні 2018 року дослідний зразок вперше здійснив політ у так званому літаковому режимі. А ще через рік конвертоплан розігнався до крейсерської швидкості в 518 кілометрів на годину. Перевага таких апаратів в тому, що вони поєднують окремі переваги літака і вертольота. Можуть вертикально злітати, але при цьому і розвивати більш високу швидкість завдяки трапецевидним гвинтам, які здатні повертатись на 90 градусів. Радіус бойового застосування досягає 1500 кілометрів. Апарат здатний забезпечити транспортування до 11 десантників або 4,5 тонни вантажу. Селера 500L – літак-куля. У листопаді 2019 року було здійснено перший офіційний політ Селера 500L, хоча його розробка тривала протягом 10 років. Чим цікавий цей зразок? Справа в тому, що за заявами розробників, літак може літати на висоті до 20 тисяч метрів, а 12-циліндровий дизельний силовий агрегат повинен буде забезпечити 10-кратну економію палива в порівнянні з турбогвинтовими моделями, які мають аналогічні характеристики. У цьому так само допомагає особливий фюзеляж. Завдання компанії – зробити революцію в комерційних авіаперевезеннях. Ще однією цікавою особливістю Селера 500L є описана в патенті конструкція закрилків з декількох площин, що дає можливість в широкому діапазоні змінювати геометрію крила. Заявлена крейсерська швидкість літака буде досягати від 820 до 920 км на годину. Літак DLR HY4 вважається першим у світі пасажирським літаком з двигуном на водневому паливному елементі, що робить цей літальний апарат повністю вільним від шкідливих викидів, так як в атмосферу замість вихлопних газів виділяється лише водяна пара. Спроби зробити подібні літаки здійснюються вже давно, але саме розробники HY4 домоглися в цій області значущих результатів. Літак здійснив свій перший політ ще у вересні 2016-го. Це не самий новий апарат, але технології, які в ньому застосовані, можуть послужити базою для створення літака місткістю до 19 пасажирів. Зараз прототип здатний прийняти на борт лише 4 людини. Крім цього, незвичайним його робить унікальна комплектація. У центрі конструкції знаходиться гондола з двигуном, а по боках – два пасажирських фюзеляжі. Водневий двигун застосовується тільки в режимі горизонтального польоту, а зліт здійснюється за допомогою електричної силової установки. Максимальна дальність польоту не менше 1500 кілометрів.